Ах, клас. Заходжу я сьогодні на свою кохану кухню «Мастер-шеф» і бачу перед собою ящики. Цих ящиків 8. І нас 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Клас. Винос мозга сьогодні. Понимаю, что сейчас нас что-то ждет, потому что эти коробки – это беда. Коробки-загадки – это всегда страшно, мурашки по коже, потому что фиг знает, что может быть под этими коробками. Под коробками ваше задание. И сейчас по команде вы выберете себе место, за которым будете работать. Я себе думаю, я стою всегда на свое любимое место. Чего валить десь туда в конец, задний хай по суть. Я люблю всегда впереди, впереди идущий и всех за собой ведущий. Вот так все. Готовы? Да. Занимайте рабочие места. Бомба-ракета. Я себе стою за свой ящичок, и мне сразу цікаво, чую бу-бу-бу-бу-бу, бежать 8 человек. Мы так не бегали 20, как сегодня 8 бегали. Там по голове, наверное, лезли. Я сюда. Я сюда. Там. А, шла. Так прослухаєш, нічого не рухається, знаєш, а то зараз відкрию, а кожан мені в волосся вплете. І треба буде новий рожий кольор обстерігати під лису. Ну, типу, не прикольно, знаєш. І так, піднімайте ваші коробки. Оп. Оп. Ого. Смотрю, а там яйца по-шотландски. Думаю, отлично, шикарно, с пастой зеленой, красиво базилик торчит. Думаю, ой, как красиво. Кровяночка, кровяночка. Кровянка? Да. Вот такое у меня блюдо. Знаешь, такое брутальное, знаешь, такое, ну, кровяночка такая золотистая, знаешь, такая вот сочная. Ну, что я запомнила у Светы, у нее был гамбургер. Олега Тернидора синий. Мясо. Грибочки, микрогрин, мен. Ну, красиве блюдо, красиве. Кольора є, і кольори компонують, і мені подобається. І бачу, що ця страва така, щоб я, вона мені хороша, я б її шльопнув би з удовольствием. Я так гляну, у того там чизбургер, гамбургер, ззаді там піца в натах, і ти, хто ближче у Ленки, шуба. Ну, думаю, в чому прикол? Взагалі не розумію, що треба робити. Знаю, что это за конкурс. И я вижу лазанью. И я понимаю, что это за конкурс сразу же. Я начинаю прыгать, там скакать, такая, ура, наконец-то этот конкурс. Entonces, я... Ну что, сдогадалась? Да. Да, что, Катя? Мы будем готовить десерт из этого. И это правда. Сразу я вспоминаю, что теперь вот оно, этот известный конкурс, которого я просто переживая, боялась и думала, а вдруг мне это, знаете, вдруг меня просто возьмет и пронесет в этом сезоне. Bueno, queremos que trans... Це випробування. Ми за традицією залишаємо залічені кроки до фіналу, Assombran... аби перевірити, чи достатньо виросли кухарі, incompatibilidad... щоб упоратись з такою складною задачею. Адже для кожного сезону стає справжньою проблемою здивувати нас дисонансом зовнішнього вигляду і смаку страви. Пробарло. Побачимо, чи упораєтесь з цим ви. Катя скачет возле меня, она довольна, щаслива, у нее лазанья. Говорит, то я его сделаю в виде мильфея. Из чего сделаешь фарш?
Я думаю, может быть, финики. Финики или инжир. Мне очень нравится этот конкурс. Я понимаю, что он меняет мышление. Это круто. То есть я никогда не продумывала, что я буду готовить, если мне попадется это, ну, этот конкурс. Но он, ну, реально конкурс очень интересный. На то, чтобы сотворить кулинарное чудо и приготовить сладкое второе блюдо, у вас будет 1 час. Ну что, готовы? Да. Да, готовы, конечно. Время пошло. Ой, я подумала. Так, я сначала пойду везу мышечку. Боже, Наташа, что ты вообще уже? Ой, аккуратно. Бегу в кладовую, взяла маскарпоне, взяла сливки, взяла муку. И я понимаю, что я сейчас буду делать тесто типа для Наполеона, потому что это быстро. Куда я сделала слоеное? Я понимаю, что в лазанье 2 соуса, бешамель, то есть это будет у меня заварной крем. И у меня была загвоздка с фаршем. Я думаю, сейчас пойду в кладовую, там по-любому есть сухофрукты, финики, инжир. Я их просто перебью, и вот у меня будет фарш. Смотрю, Асмик забрала весь инжир. Я говорю, Асмик, ты что, издеваешься? Было 2, я взяла. Тебе вот есть правда. Это, мне нужно же сделать фарш. Я говорю, я тебе сказала, что я буду делать из инжира фарш, ты забрала весь инжир. Ну тут было только 2, вот еще 1, ну ладно, я с тобой поделюсь. У нас есть 3 инжира, я тебе дам пол инжира еще. Есть слива какая-то. Понимаешь, что фарш я сделаю из инжира, сливы и винограда. Нахожу, принесла и успокоилась. Желток я сделаю из манго. Зеленый виноград для пасты. Як селедку зробить? Як селедку зробить? У тебя селедка? У мене шуба. Я просто не могла собі представити, де я найду стільки слоїв, блін, різних інгредієнтів, щоб їх зробити сладкими. Для мене це була така, блін, просто дилема ціла. Ну це капець. Мука пшенічна, сахарна пудра, красота. Когда вот мы делаем кровянку, да, ну вот обычную кровянку, соленую, да, как соленое блюдо, туда что идет? Вот кровь там, там какие-то как каши гречневые, да, там кусочки сала, например, да, и там какие-то специи. Точно так же и здесь. Я решила, что там орехи – это у меня будет каша, знаешь, гречневая, там масло сливочное с сахаром – это у меня будет кровь из какао. Апельсиновая цедра – это у меня будет приправа. Понимаешь? И тут, знаешь, меня осенило. Знаешь, как будто бы сверху мне кто-то подсказал, что это десерт вот из детства. Это морозильная? Вот да, это. Да. Морозильная камера? Да. Давай, закрывай. Закрывай. Там же король в мене під ногами путається біля того холодильника, розумієш? Поки воно вирішить, де він відкривається, де закривається. Бляхи-мухи, стоїть 4 холодильники, дура. Ти не можеш в якийсь інший зайти, розумієш? Дерева на моїй дорозі стояти, король, не рекомендую. У мене, розумієш, сама страва, вона не важка. Просто справа в тому, що там було дуже багато деталей. Були там мисливські ковбаски, був окремо бекон, була окремо рукола, там сир розплавлений, сир натертий. Ну, тісто в мене буде пісочно-рублене, знаєш, таке напівслоєне, напівпісочне. І я туди дам, щоб вона цікавіша була фактура, кусочки шоколаду. А потім я бачу, в мене є коктейльні вишні, розумієш, кладу. Я думаю, в мене червоні, такі самі маленькі. Ну, типу, думаю, ними скористаюся. Розумію, що в мене нема грибів. Я беру сливу і зі сливи вирізаю грибочок. Ну, якщо чесно, це як дитячий садик, клуб очумілої ручки там, чи щось таке. Дивлюсь, а в мене воно виглядає навіть непогано, розумієш? Ну, навіть якщо так здалека, не дуже палиться, розумієш? Ну, типу, кольорове, яскраве, все як має бути, все по фен-шуй. Тут в Лені була тим часом шуба.
Саме перше, що я собі надумала, це в мене була така просто ідея фікс, що я обов'язково ставлю буряк. Що от буряк у мене буде, буряк, який є, такий буде буряк, тільки я його зроблю сладким. Далі у мене була морков. Морков я одразу придумала, що я можу замінити манго. Я дуже довго вагалася, що мені зробити з картошкою. Я думаю, блін, а чого не зробити бісквіт? Щуба! Боже мой, понравилась щуба? Вообще я люблю щубу, да? Да? Я ні. Ні? А я люблю. Ой, не знаю, мама моя дуже вкусно робить щубу. Сельдка. Да. От я не знаю, як що мені робити з сельдкою. Bueno, cuénteme algo. А інші складові чим замінити? Листа щуба. Ну, я роблю за основу картошки, у мене буде бісквіт. Ага. За основу буряка у мене буде буряк. Ага. Потім, тут, я думаю, де морковка, у мене буде манго. No simplemente hacer... Мені до вподоби ваші ідеї. Бісквіт ви зробили ідеально. Такий ніжний і повітряний, без кухонної машини та насадки вінчик тут не обійшлося. І це було правильним рішенням. А тепер добре подумайте над тим, чим замінити оселедець. Постри. Чим замінити сльот? Вопрос питання. А? Не знаю. У нас ж в кладові була, знаєш, вся фарба. Золота, срібна. Тобто шкірку можна було зробити срібною цією фарбою, а середину будь-яку. Ну, не додумалася, а я не мала часу просто думати про її проблеми. Ось і все. Натаха. Що? Бігом предложення за сільодку. Що? Бігом предложення за сільодку. Мала. Я вічно любила креативити. Тут ти мені не можеш креативити. Мені твій креатив зараз треба, як ніколи. Коротше, Наташа окуня врубала, мені не сказала. Ну, слава Богу, я сама там догадалася, що можна зробити, щоб вкуси суміщались один між одним, розумієш? Я поняла, що мені не вистачає реально груші, але грушу я хочу зробити в апельсиновому сокі з грейпфрутом. І я собі так її бабахнула на сковородці, пробую, вона така вкусна. Ложу її, в мене сільодка є. І огурець у мене був. Слайси з яблука. І, типу, у мене всі інгредієнти готові. Дівчатки, може хтось відкрив ягоди, то щоб я не відкривав, не портив? Чи ні? Що в тебе за ягоди? У мене є малина там. Відкрита є? Місці, да. Тільки ну, остав мені. Мені людина дала, Лена, мені Леночка Іващук ззаді, говорить, Олежик, чик, я взяв у неї трохи ягід собі, хоп. Води додавлю, треба соус це зробити. Трошки водички, сахару, іначе втомити це все. На-на-на, на-на-на. Воно трохи мене прокопило, потім я береться. Зробив ягідний соус, перетер через сито. І я поняв то, щоб мені зробити темне говяже м'ясо, я вирішив, що я буду робити, типа, щось шоколадний фондан, щоб був витікав. Потім думаю, подожди, м'ясо ж не витікає зсередини, може, коли є сок. А так думаю, ні, якщо не фондан, то буде капкейк американський, зверху буде карамелізований персик у мене в виді шляпки, тому що капкейк відрізняється від нашого, тому що є повинна бути шляпка. Какао, мне нужна какао-порошок. Где мой какао-порошок? Какао, какао, кукол, кукол. Такое все зеленое. Какао, сахарную пудру возьмем, хай буде сахарна пудра. А лисички, лисички, чем лисички заменить? И мене приходить в голову, что я знаю кучу видов теста. Я знаю около 10 видов теста, а есть такие вид теста, тюлипное тесто. Это тесто для декора. Там іде біло, все по 50 береш. Масло, мука, потім сахар береш, або краще пудру взяти, і білок. Особливо білок. Збиваєшся, виливаєш, і це все. І я собі зрозумів, що я це буду робити. Далі що, беру персика. Думаю так, ага, якщо в мене буде такий десь фонданчик, капкейк цей, ага, буде десь такий ширини, я беру, значить, половинку персика, обрізаю кольцом його. Сняв кожицу, чуть-чуть сахара, сливочне масло розтопив. Коли розтопилась піна, піднялась, цю піну краще зняти. Я цю піну знімаю, убираю, стається масло розтоплене, я туди сахару, сахар розстав, я туди персик, тарта-та, пішов персик. Дивлюся у Свєтки, блін, гамбургер стоїть з картоплі. Думаю, і що ж там його робить, той гамбургер? Опа! Свєтка, ну що ти? Все нормально.
Я собі так дивлюся. Ну, прикинула, що як я маю зробити, ну, булка мені поки що була зрозуміла, що булку треба зробити солодкою. Потім я думаю, як я маю цю котлетку зробити. Котлетку я зроблю, вона має бути темного кольору. І я вирішила робити пісочне тісто подібне, але на житній мокі з пшеничною мукою і, ну, як крамбл. І картоплю. Я вирішила пісочне тісто, зробити розсипчате пісочне тісто. Зробити такої самої форми, вирізати ножиком і буде дуже ідеально подібне до картоплі фрі. Кизарину, встигну. Все, я засуваю. Та встигнеш, встигнеш. Я бачу рано, що я не встигаю, бо зробити три види тіста, і це дріжджове тісто, і крамбл, і якось, ну, дуже-дуже тяжко, щоб я встигла. У мене духовка не знає, ця булочка спечена. Вона не спечена. Але все ж таки я витягую цю булку, ну, вона вийшла реально велика, ще чуть-чуть підтрісла, бо тому що треба було час, бо вона підросла так, потім підросла в формі, і тому вона чуть-чуть, ну, не така, як вона мала бути. Я це бачила, і коли я ще спішила і нерівно її розрізала вершок. Ну, коротше, тупанула я цю булку конкретно сьогодні. А хто брав зелень? Ось, я зелень. Іди мене сюди, м'яту. Іди м'яту. Сюди, мені сюди. Мені треба м'яту. В мене є м'яту. Дай мені м'яту. Швиденько. Дайте м'яту, пожалуйста. Дай мені м'яту. Бери. Где м'ята? Где м'ята? Где м'ята? В мене є... У мене вон м'яту. М'яту, дай. Я, значить, зробила тесто, попробувала, воно ідеально, починаю його розкатувати, думаю, ну, на маскарпоне попробую спіч, хоча б, ну, першу частину. Спекла, поставила в, ну, поставила в духовку, розкатала, поставила в духовку. Смотрю, вроде нормально. І тут ко мені підходить Ектор. Напевно, королева десертів приготує сьогодні найкращу страву. Це точно. Этот десерт, я надела тесто, пурди, крема. Я вообще понимала, что я сегодня должна, как королева десертов, сделать лучшее, вообще лучшую лазанью сладкую в своей жизни, лучший фарш. А вместо фарша я хочу загелировать, я взяла инжир, черную смородину, нет, этот, голубику и ежевику. Я ее пробундернула, через сито перетерла, добавила агара. Сейчас в холодильник, потом хочу загелировать, она будет такой, как по структуре, как фарш. Чим ви вирішили замінити базилік? А, я думала, що є просто м'ята. Ну, да. Я не знаю. А я тогда загелирую какой-нибудь виноградный сок. Все загелиру? Виноград. Все агар-агар? А, я же могу сделать шоколадные листья из белого шоколада. Да? Да, темперировать белый шоколад. И как будет сольон? У меня есть краситель. Удачи. И, короче, я понимаю, что я сама себе вообще не могу сообразить, что мне до конца делать. Блин, я не успею затемперировать шоколад. Я сейчас попробую получить вытяжку из фиолетовой капусты, слышишь? Да, мне нужен базилик. Не, мне нужен базилик. А тебе зеленый нужен базилик? Ас, не, подожди. Беру сотейник с горячей водой, кидаю туда кусками фиолетовую капусту, добавляю сахар, клубнику, ежевику, ванильный сахар и кидаю палочку корицы. Ломаю палочку корицы, кидаю и думаю, я просто, мне нужно выбить из фиолетовой капусты ту капустность. То есть мне нужно, чтобы остался цвет, насытился, начал блестеть и немножечко сжался, да? Катя, а если кокосовая стружка с белым шоколадом? Отлично. Сделай баунти. Да, мы уже восьмерки, Асмик меня спросила, как ей делать, я ей сказала лимонный пурт, я ей сказала и баунти, рассказала ей рецепт баунти, и рассказала ей, как панировку сделать. Ну, понимаешь, меня называют стервой. Ну, блин, на самом деле, мне кажется, что я не стерва и не но она стоит со мной рядом, мы с ней общаемся. Не раз такое было, что она мне помогала, да, когда мне нужна была ее помощь. Я у нее спрашивала, она мне как бы, ну, помогала. Асмик, посмотри, пожалуйста, зелень какую-то. Идеальная зелень. Мне просто приносит корень петрушки, завявший зеленью сверху.
Я такая, ок, спасибо. Это за всю помощь, которую я тебе сделала? Думаю, хорошо. Спасибо, Асмик. Асмик, ну не хватило геля, у тебя есть чуть-чуть? А когда я, у меня не закончился гель, да, то есть мне не хотелось, говорю, Асмик, у тебя есть еще фарш? Как мне исправить фарш? Она сделала вид, что она меня даже не услышала. Ну все. Мне не хватило, ты представляешь? Мне его не хватило. Сними чуть-чуть какого-то этого. Ну с какого? У меня только два слоя, этого не хватило. Господи, эти сопли, как они меня достали. То они матерятся, шлют друг друга, то они сопли тут пускают. Куда я попал? Какой там должен быть градус? 150 для бисквита, да? 180. Но уже заливай, ты не успеешь его испечь. Ай-яй-яй, точно. Бисквит поставил запекаться из груши, достал серединку и, думаю, серединку достал, зачем ее достал? Ну ладно, будет из нее сосиска. Какая сосиска из серединки груши? Твердой. Что за слово все вот это едим? Что делать дальше? Дальше у меня что вообще пропало желание готовить? Я делал агар-агар, который не застывал. И вообще, его начал делать из сливы с виноградом. Вообще все пошло не так. Fucking shit! А как понять, что можно открывать духовку, Вик? Как понять, что можно открывать духовку, когда делаешь бисквит? Ну я же не могу, понимаешь, контролировать его процессы, что он делает. Я просто ответила ему. Вот, и продолжаю свое. Бисквит у меня печется. Бисквит я делала тоже необычным образом. Я его пекла в силиконовых круглых формочках. Я когда вытащила этот бисквит из формочки, такая, знаешь, сверху золотистая корочка на этих шариках, этих бисквитных. Думаю, ну все, идеальная картошка. Что же мне сделать? А сверху... Там был сверху вот этот. Начинаю соображать, из чего кишку делать. Понимаю, что только вариант один у меня. Сделать из агар-агара. Получается отлично. Я смотрю на оригинал, смотрю на свое. Смотрю, ну, очень похож. Очень похож. Короче, я его достаю. Он сырой, походу. Осталось 10. 9, 8, 7, 6, 5. Я смотрю, что у меня нет эклера. Вообще нет у меня на самом деле того, что я хотел сделать. Впечатление, что кто-то где-то взял кусочек моих волос. С этой водички попить надо. 3. 2. 1. И время вышло. Правда? Отойдите от рабочих столов. Por favor, con sus... Підходьте зі своїми стравами. Олег, Света і Лена. Лена, пожалуйста. Я ставлю ту шубу і розумію, що Ектор завжди перший дегустирує. Я думаю, йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо, що за роботи? Шуба без майонез. Да. Нарешті. Пробує він мою сельодку, а-ля сельодка. І грушу, і бісквіт. Мені подобається те, як ви поєднали інгредієнти у вашій страві. Вони доповнюють одне одного. І від того він каже, Лена, ви не повірите,
а мені ваша шуба нравиться. Скажу відверто, я ніколи не розумів, як можна їсти шубу. Олено, сьогодні ви реабілітували цю страву в моїх очах. Таку шубу я б із задоволенням їв не лише в новорічну ніч, а й щодня. Я була рада, тому що я угодила Гектору. Що? Не досталось Тернеду Росіні? В сладкому виді? Буду пробовать. Что же у вас получилось? Она взяла, сначала отрезала капкейк, получается, цей шоколадный, попробовала с соусом, потом попробовала персики с капкейком, потом отдельно взяла тюлипное тесто с соусом. И ей это понравилось. Мне очень понравилась золотистая корочка на персике, чтобы хорошо его карамелизировали. Это правда похоже на фуа-гра. Спасибо. Соус очень удачно получился. Дякую. Тоже. Я понимаю, это круто, прикинь, я сделал, короче, десерт, из, короче, ну не с мяса, а я не знаю, как это у меня получилось, это, знаешь, магия, вот реально магия, на мастер-шеф есть магия. Я не понимаю, как мозг может, человеческий мозг, как может вот так трансформироваться и переключаться, и вот эти вот руки мои вот это все делают. Я этого не понимаю даже до сих пор. Тут Серега начинает, Светке, а это что у вас, а что это за формы такие, что это вы порезали, Света? Сырой. Ну. Оно мажется даже. Вот, действительно, булочка не пропеклась моя, так я и ожидала, то есть я переживала, мои переживания оправдались, потому что булочка не допеклась чуть-чуть в середине ее. И тому... Мене залишують. Лена, Олег, на балкон. Спасибо. Побежали. Бігом, давай, ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Ну, хто хотів ляпнути в руці, то й ляпну. Тут теж для мене це важливо. Хто уважуху має. Ми з Леною на балконі. Руленко, видихай. Будь ласка, несіть свої страви. Наташа. Руслан, Вікторій. І перше блюдо пробують моє, да. Значить, доктор спрашивает, що у вас за блюдо? Як ви назовете своє блюдо? Я говорю, із дитинства, можна сказати. Колбаса із дитинства. Цікаво, як би відреагували відвідувачі мого ресторану, побачивши у меню страву ковбаса з дитинства. Потім Ектор говорить, ну, типа, бісквіт неплохой, все хорошо. Але мені не подобається назва вашої страви. Спасибо. Руслан, представьте ваше блюдо. Аля сладкий хот-дог. Я его попробую. Обязательно. Угу. Ну, если честно, на вид оно не похоже на хот-дог. Угу. Тане все не понравилось. Сосиска вообще не то пальто. Я не могу понять... Почему вот этот центр, который находится, вокруг которого, да, растет груша, он такой твердый у вас? И почему вы выбрали именно эту часть? Вот ее прям сложно разрезать. Mm-hmm, потому что всегда хочется, чтобы сосиска была потверже. Да? Да. Это, видимо, какая-то рана из детства, знаешь. В детстве были сосиски как размазня, хотелось, чтобы они были потверже. Вкусно, да? Честно, это блюдо выглядит отвратительно.
Тесто не буду даже пробовать, потому что оно сырое. І тут ми плавно переходимо, ну, нарешті до чогось адекватного, типу на столі, до моєї піци. Як би воно звучало в меню? Представте блюдо. Ой, навіть не знаю. Надо. Ну, просто солодка піца. І адекватні назви мені після ось цих твердих больших сосісок просто не лізуть в голову. Я просто стою і морожусь. Ні, не знаю, в мене погана фантазія, а сама думаю, блін, Наталя, мовчи, все, що тобі на думку спадає, просто мовчи. Ось тато буде дивитися, розумієш? Судя по блюду, Наташа, з фантазією у вас все в порядку, з находчивістю, з креативністю. Єдине, що йому не сподобалося, ось це ці коктейльні вишні замість цих черв. Спасибо. І тут актор каже, Наташа, ваша стрела, типу, отлічна. На балкон. Дякую. Я така піднімаюсь на балкон, ну, типу, щаслива, що вже третій день без чорного фартуха на цьому тижні. Ще один день тільки лишилось пережити. Руслане, Вікторії, ваші страви та їхні назви неоднозначні. Ми не готові зараз відправити вас на балкон, тому повертайтесь за свої поверхні. Катя, Асмік, Азер. Підходьте зі своїми стравами. Я вообще иду, естественно, не в настроении, я расстроена, потому что мне не нравится моя презентация, она все больше и больше впитывается, тесто треснуло. Это похоже на домашнюю лазанью, но не на то, что, не на то блюдо, которое у меня стояло в оригинале. Катерину, ви так раділи цьому конкурсу, кричали «Десерт!» Да, я радовалась, тому що це десерт. І примерно розуміла, як я це зробила, але я не підрахувала те, що слоєне тесто, тесто для Наполеона, воно буде сильно в себе впитувати ці структури, і воно ось так от у мене просто буде падати, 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 і ну, я розстроїлась. Тобто, актор мне говорит, Катя, вы королева десертов. Я говорю, ну да, и поэтому мне стыдно, и поэтому я как бы не знаю, что сказать. То есть я стою, ну мне реально так стыдно, я хочу уже поскорее уйти, ну потому что это ужас. Ваше тісто розкололось, фаршу замало. Але це не так критично, як те, що ви не дотримались правил випробування. Зовнішній вигляд вашої страви не має нічого спільного з зовнішнім виглядом оригіналу. Ну ніяк це не схоже на лазанью. Що є, то є. Блюда Асмік, Тетяна починає його хвалити, я начитала всім технік, Асмік. Попробую ваш експеримент з капустою. Очень отдаленно угадывается капуста. Мне нравится, что вы полностью практически убрали аромат и привкус. Спасибо. Серед ваших страв одну можна назвати довершеною. І за смаком, і за схожістю до оригіналу. І авторка цієї страви... Асмік. Спасибо. Это мои яйца шапашатландские, что они похожи на оригинал, что это десерт, что там есть крем, там есть вкус, там есть сочетание. На балкон. Спасибо большое. Спасибо тебе. Спасибо. Спасибо. И
тебе спасибо, Асмик, за корень петрушки с завявшими листьями. Спасибо от всего сердца. Называют меня Свету и Руслан на вердикты. Я понимаю, что я стою уже как бы между двумя черными. Руслане, Світлано, у ваших стравах справжня біда зі смаками. Вас рятує лише те, що чорні фартухи у вас уже є. Ви ж, Катерино, не впорались з основною вимогою завдань. Тому цей чорний фартух сьогодні ваш. Я поднимаюсь с черным фартухом на балкон. Я стою среди двух лузеров, которые подали сырое тесто. Мое было вкусное, но не похожее, да? И тут вызывают Вику. Вікторія, мені справді не подобається те, як ви назвали свою страву. Цією назвою ви применшуєте вишуканість такого делікатного десерту. Це не якась там ковбаска з дитинства. Це королівська страва, яка дарує море задоволення. Це неймовірно смачно. І я без тіні сумніву присвоюю вам звання королева десертів. Вікторія, поздравляю. Спасибо. Спасибо. Саме лучше блюдо сьогодні. І королева. На балкон. Я розумію, що для неї це супер день. Катя в чорному, у неї саме лучше блюдо, то есть ей приятно. Ну, а мне просто по-человечески обидно, что не то, что у Вики лучшее блюдо. Мне обидно, что я за десерт в черном. Но мне сегодня с достоинством вручили, наградили званием королева десерта. Да, это было очень приятно. То есть я с гордостью, мало того, что у меня фамилия такая, знаешь, то есть я олицетворение этой фамилии в полном смысле этого слова. Ну, я же еще Виктория, то есть я победа. Победа не за горами.